Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Інформація про таємні переговори між Зеленським і Абрамовичем з'явилася в західних ЗМІ. Саме вони повідомили про те, що це відбулося, а не українська влада. Вона, як завжди, боїться казати правду. Тож Абрамович був у Києві на запрошення Зеленського. Про це вже пишуть і американські і британські ЗМІ. Минулого місяця до Києва приїжджав на зустріч з Зеленським російський олігарх Абрамович. Той самий, який вважається гаманцем Путіна і людиною дуже наближеною до нього. До речі, Зеленський з Абрамовичем говорили в резиденції президента, потім він передав повідомлення Путіну від Зеленського. Ще ЗМІ повідомляють, що декількома фразами перекинувся Арахамія з Путіним. Не знаю, може просив не бити по якихось об'єктах. Тоді запитаннячка, по яких саме, дуже цікаво, кого в цей час лобіював наш незламний Давид. Хоча, може, він за всю Україну просив. Подивимось незабаром. Так от, Зеленський минулого місяця запросив колишнього власника лондонського клубу Челсі Абрамовича до Києва. Саме через нього він намагався переконати Путіна провести прямі переговори між Зеленським і Путіним. І про це Financial Times розповіли 4 джерела, обізнані ситуацією. Більше того, настільки ґрунтовно, що склалася не просто вся картина, а з'явилося багато додаткової інформації, на яку сьогодні поспішно реагують офісні помійки і деякі говорячі голови. Бо вони так хотіли, щоб все це було утаємнено. Як? З якого переляку? І росіяни завжди нам підсирали. Тому, коли в Стамбулі підписали таке лайно, що на голову не налазить, з часом росіяни це вкинули, а зараз вкинули трохи швидше. Вкинули після того, як Путін про це навмисно повідомив на своїй присухі на тому форумі. Пам'ятаєте? Він сказав, якийсь там бізнесмен приїжджав до Зеленського і так, що я з ним не дуже спілкуюся, але знайомий. Так, зі своїм гаманцем, як він буде незнайомий? А те, що не дуже спілкується, віримо. Як і все, що каже Володимир Олександрович. І, як каже той же самий Путін. Путін вже сказав нещодавно, що вони 2400 тисяч квадратних кілометрів захопили, при тому, що української площі, при тому, що українська площа вся це 603 тисячі квадратних кілометрів. То як тут не повірити? Так от, Зеленський попросив Абрамовича передати Путіну, що готовий з ним зустрітися особисто. Ну, взагалі, він хотів продемонструвати свою готовність до прямих переговорів з Москвою, попри те, що Сполучені Штати, які намагаються виступати посередником, зараз зав'язли взагалі і зосереджені на війні в Ірані і вирішення проблеми там. Особисто Зеленський і його оточення вважає, що успіхи ЗСУ, стримування російського наступу, а також удари далекобійними дронами можуть спонукати Москву до негайного припинення вогню. Однак Путін досі впевнений, що Росія зможе виснажити український опір завдяки перевазі в ресурсах і не виявляє зацікавленості в зустрічі з Зеленським. Про це казали Олександр Ступ, президент Фінляндії, прем'єр-міністр Стармер, президент, господи, легше перерахувати, хто не сказав про це. Про це казали і Мерц, і Макрон, і інші. Але Володимир Олександрович все, що хоче побачити мир в очах Путіна. Тож сподівається переконати, хоч через Абрамовича. До речі, деякі злі язики, тож з Банковою, кажуть, що для того, щоб показати свою лояльність переговорами, що він договороспособний, Зеленський саме тому і дав можливість Шуфричу, найближчому з оточення Медведчука, вийти з буцегарні, верніше з СИЗО, де він знаходиться по підозрі з держзраді. Взагалі в історії України це перша історія, коли з підозрою в держзраді випускають під домашній арешт. Але нема нічого дивного, бо під час Зеленського багато моментів з порушенням законів і всім на це покласти. Так от, Путін у п'ятницю заявив, що 21 травня після поїздки Абрамовича до Києва зустрівся з одним із представників бізнес-спільноти, і цей, так би мовити, колега передав йому пропозиції Зеленського. За словами Путіна, він не бачить сенсу у зустрічі з Зеленським. Не знаю, хтось здивований взагалі, але судячи по всьому, Володимир Олександрович, коли пропонував цю зустріч, він в неї вірив. Більше того, він
сподівався, що вона буде. Коли я повідомив на своєму Фейсбуці про те, що це відбулося, Айдар Меджабаєв, мій товариш, написав: а що, був шанс домовитись з Путіним? А Зеленський його прогавив? Серйозно? Він та вирішив пожартувати. Я йому відповів, що Айдере, ти не того питаєш. Запитай того, хто вірить в шанс, хто запросив Абрамовича і хто вважає, що може все вирішити, зараз буде неймовірно, завдяки магії своєї особистої харизми на зустрічі лідерів. Знаєте, хто вважає, що магія своєї особистої харизми може все вирішити на зустрічі лідерів? Це слова Зеленського, які Абрамович передав Путіну і озвучив. Це неймовірно. До речі, Financial Times пише і про це. Тому, що в голові Зеленського, це окрема історія. Одно із джерел, яке дуже близько до Абрамовича, ми навіть знаємо, про кого йде мова, каже, його роль потрібна, бо він єдиний росіянин, якого українці готові терпіти. Він знаходить спільну мову з усіма. Тут про усіма дуже тонко, тому що кажуть, що всі усіма – це Зеленський і Арахамія. За словами ж Абрамовича, Зеленський вважає, що може вирішити все, як я казав, завдяки цій своїй магії і своїй харизмі. А інше джерело, яке дуже близько до олігарха Абрамовича, назвало цю стратегію Зеленського змаганням капітанів. За аналогією з рубрикою шоу клубу веселих як пітливих Маслякова, в якому майбутній президент брав участь до входу в політику і, до речі, жодного разу не вигравав. Дивна історія, але правдива. І отут найцікавіше. Путін на таке взагалі не ведеться. І ми про це казали багато разів. Але Financial Times забиває ще один цвях в труну сподівань Зеленського, який марить цими переговорами замість того, щоб стабілізувати фронт і посилити удари по Росії. Бо вони кажуть, ці джерела, дійсно, Путін на таке не ведеться. І Трампа це теж не дуже переконує. Але Зеленському на це, Зеленський повністю на цьому зациклився і не хоче думати про щось інше. Два високопоставлені українські чиновники зазначили, що повідомлення, яке Зеленський передавав через Абрамовича, дуже було схоже за змістом на відкритий лист до Путіна, опублікований ще у четвер. Натомість, за словами одного того ж з чиновників, тон був геть інший, менш жорстокий, набагато м'якший, без погроз і всього іншого, ніж у публічному листі. Але шоумен залишається шоуменом, тому стадіон так стадіон. І Володимир Олександрович запустив свою улюблену гру. Єдине що, і про це вже кажуть і експерти, і знову з Лізики з Банковою, він трохи прорахувався. Він-то сподівався, що Путін погодиться, а він скаже, бачите, як я його листом спочатку дозволив йому провести парад. Ой, вибачте, але це вже треш. Можемо жартувати багато часу, але якщо серйозно, коли в голові шоумена і досі живе капітан КВК, ми бачимо тоді такі результати. Єдине, що розуміє Путін, це біль. Біль, який може бути від того, що він не може просуватися в Україні. Стабілізований фронт підштовхне його до переговорів. Нанесено більше ударів по НПЗ і більша паливна криза в Росії підштовхне до переговорів. Максимальна кількість поранень. Ніхто не забуває, що тактика тисячі порізів віками, тисячоліттями працювала. Але Володимир Олександрович, який не знайомий з цим, як і не знайомим з творами Сунцзи, на жаль, грає в свою гру. Він зациклений знову просто подивитися в очі і десь там зійтись посередині. На жаль, шоумен знову перемагає президента, і у нас через це велика кількість проблем. Замість вирішення внутрішніх проблем з'являються нові. Наприклад, візити Абрамовича до Києва. До речі, дуже хотілося б почути про цей візит від Володимира Олександровича. Ну і заодно хай відповість, хто ж той Вова, який будує будинок в династії поряд з Андрієм, Міндічем і Чернишовим. Ми ж це одне дізнаємось. Зразу після того, як Зеленський втратить імунітет, то може зразу розкажете, Володимир Олександрович, цікаво, може вам відомо, хто той Вова? Ну і заодно, чи про Абрамовича. Бажано почути. Але і так всі розуміють, що відбувається. Тож слідкуємо уважно, що у нас попереду, бо
попереду неймовірна турбулентність. Повірте, варто не просто слідкувати, а контролювати процеси, щоб потім не бути сильно здивованим. Дякую, що подивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. І окрема подяка за те, що поставили вподобайки на самому початку або зараз. Це важливо. І дякую, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, підтримуйте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Це важливо більше, ніж що-небудь інше. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було і гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.